дати благу добру новину. Знаєте, сьогодні дуже поганих ми багато чуємо, дивимось. А добра новина в тому, що Бог дуже сильно любить кожного із нас. Настільки полюбив нас, людей грішних, що Він прийшов сюди в цей світ, прожив досконале життя. А цьому каже оця свята книга, Слово Боже і Євангелія. І воно каже, що Він прожив досконале життя, і Він помер за нас, людей грішних. Христос на хресті проляв святу кров за кожного із нас. За тебе і мене, дорога людина, Христос платив на хресті. Він помер. Но Він помер до того, щоб кожен, хто приймає цю оплату Ісуса Христа, мог мати прощення і спасіння, яке дарує Христос. Та людина, яка відвертається від Христа, не приймає, не кається, вона сама буде платити за всі свої провини і за всі свої гріхи. Но Христос не тільки помер, Він воскрес. Ми на свято Пасхи кажемо, воістину воскрес. І це так і є. І Він закликає всіх людей покаятися і навернутися. Покаятися і навернутися. Покаятися – це визнати свої провини, осознати, що я людина грішна, і попросити у Бога прощення. Всяка людина, яка просить прощення у Бога, Бог її прощає. Господь каже в своєму слові, що всяка людина, яка покличе ім'я Господа Ісуса Христа, вона буде врятована. Вона буде спасена. Бо Господь, Він все зробив для того, щоб людина мала прощення і спасіння. Дорогі люди, я закликаю кожного із вас.